Розпочинаємо блок нашій. Да. Після того, що ми тапок не мог. Так, тапки знайшлись, коротше. 9 ранку вже, я вже був на роботі. Приїхав, тому помив голову, зараз буду тулити в зал. 2-3 тижні вже там вже ці ремонти йдуть у нас. Трошки сальця цього набрав, треба побігати, позаніматися. Будемо запускати скоро сушечку, цю треба підготовитися, хоч не, щоб не здохнути. Я зараз на такій поганій формі, як оказалось. Ще 2 тижні не займався, але все одно. Та часто ще так дня 2-3 позаймаюсь, бо треба робити татуху. І знову я буду тиждень курити бамбуки, так що по максимуму треба ці 3 дні використовувати. Зараз їду на роботу, відправки зроблю, у нас там 6-7 відправок. І на базар буду красити ларька. На роботу приїхав, бо Максика не вийшло, там душа не могла поработати. То не вийшло нього поработати, я думаю, треба зайнятися далі продовженням татухи, намалювати ескіз всередині. Бо все рівно поїду на базар, це нікого там не хвилює. Коли там попаду, то я зараз буду шукати ескізи якісь. Коротше, хочу пістолета, револьвера хочу, якогось крутого, старовинного, кльового. Ой, зараз, секундочку. Велика такого хочу зробити. Зараз. Щось типу такого. Тільки тут, як я розумію, в стилі до творка, я таке не люблю. Стиль мені подобається. Хочу, щоб воно було більш лініями все. Більше всього би плюс-мінус така, лілії, ця рози, не знаю, ну мені на рози не дуже схожі. Трішки змінимо і напис буде інший. Це так вагаюся. Ще що саме зробити, чи щось посижу, помалюю там в Пінтересті, хто знає. Дуже багато таких є ескізів. Так що, кому ж тебе шукати, хоч хтось татуху, захоче на Пінтерест. Чи Пінтерест, та дивіться, що вам сподобається. Після роботи прилетів роботи далі. Тобто, таке вже. І все. Перший раз. Перший раз за відколи ми почали строїтися, тут чисто. Більш-менш чисто, вкрито, у нас з'явилось світло, і всередині світло. Нарешті хоч трішки вже краще. Приїхав красить, приїхав. Зараз будемо здирати усю дурню, зачищати його все. Ну так. І бетон, все хочу, щоб чорнота ця була. Коротше, таке. Чекаю, там щось мучиться. Годинник вже 10-15, ну це стандартна схема для мене, ще на роботі. Займаємося зараз, перевіряємо, хто виконав умови на конкурс на 100 доларів. Щоб все було чесно, щоб не було потім питань інших. Потрібно ще сайти зробити, там деякі ротушанчику. Коротше, так в мене будні проходять. Давай, витихай, там саме заряджений є, зараз покурю. Я дуже тащуся від свого графіка, просто це молодость, що себе не вбити зразу в ній. Додому півдругого, десь у 2 заснув, і в 6 на базар вставати. Нормально. Чого б так і не зробити. І завтра так само, чого б так ось не зробити. 6 ранку. Мало вже все встало, а я на базар тичалю. Як спать хочеться, боже, ще й праздник якийсь сьогодні. Да. Да. Красавица моя. Красавица. Ух, це ж моя зозулечка. Да? Так, 26 число.
11 ранок. Чи вже обід. Знімаю чисто кенти для вас, щоб вам було стидно. Люха, тігр цей став у 5 часов. Ну, ладно, потім ще ліг, коротше. Ну, з 8 часов, 7 вже був десь, 7.40 вже був на ногах точно, залізобетонно. А ви, пісюни два, 11 часов ще спите. Це, як мінімум, нечесно. Нечесно. Я вже мішки купив для піска, я вже все, зараз тебе піду, зараз розбужу, щоб тобі життя малина не казалася. Бо так не робиться, пацани. Якщо вже впряглися в цю движуху, то треба вставати ранесенько всім, а не спати вже. Попали, беречо, трошки суші. Ну, помилися, вже вирішили трохи себе побалувати, бо всі дні однакові, робота вся. Час 15, завтра всім вставати, бетонувати. Прекрасно, як завжди. 5 годин сна, це ще для мене свято. Схема та сама, вже зранку працюю. Зробили відправки сьогодні, забулися вчора людям відправити. Не ображайтесь на нас, бо щось роботи було повно, не встигли. Сьогодні приїжджає куча товару, нам треба за це поцінити, пофоткати, покажу, як це все робиться. Зараз їдемо на базар, там потрібно добетонувати, прийде тато, там щось поговорить. Будемо доробляти такі роботи тим по металом, бо я щось із сваркою не завжди дружу. Точніше, взагалі не дружу. Так, бандит, я вам сказав, що покажу, як там приїжджає все. Там куча коробочок. Максі, ти можеш показати, що коротше. Це просто ми потім показали. Не розумію, чи YouTube банить за бренди, тому ми не себе показувати. Прийшло куча палеточок, всяких світерків, куб. А так воно все приїжджає морфахом, ростовками, це все треба міряти. Заказань грузить, так що роботи мільярд. Максі в себе колотиться. Заїхали в цю панораму. В коронації підемо, анонсу відоси знімемо з доркою. Заїхали, зараз поп'ємо щось. Та на базар. Скільки планів, щоб просто хана. Бо спіч все. Коротше, зробили якусь космічну роботу. Появилися такі штучки у нас. Під газом вже підготовлюємо. У мене велику понаварювали куча полок. Максу зробили стіл. Зараз покажу. Чирінг. Позачищали, коротше, кругом на цьому лирику, всякі приколи мої. Так що робота движеться. Тулимо. Відео знімати на прев'юшку на Ютуб. Блок. Мала, ти готова к зйомкам? А ну... Далі переїжджачка. Підкріпись і погнали. Все. Полетіла жопа. Зайшли з малою панорамку посадити. А на неї коти кидаються, і вона це не може місця знайти. Да, зайця? Привіт, мене звати Зуєв Олексій. Громче. Привіт, мене звати Зуєв Олексій. Ми з моєю малою мешкаємо в містечку Ракитне на Київщині. Маємо 15 кавінсті. Ай-яй-яй-яй-яй. Люх Андрієв, де ти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж це буде зараз? Тухнув вже геть. Лягли вчора десь банди наші, десь 4, таке потижували трохи. Зранку встав на базар, все вивіз. Хотів знати вам вчора, як розпаковуємо там посилочки, приїжджають і так далі. Ніфіга не спіли забрати з тим базаром. В годин 8, напевно, звільнилися і вже по новій пошті. Сьогодні поїхав батьком, брав врожай, знову став зранку, відкрився на базарі. Коротше, як завжди. Дуже все бистро робиться, не співаємо нічого. Так хочу спати просто вже. Зараз заїхав там передіться і на базар далі працювати. І більше всього, якраз сьогодні цей день, коли заліться перший відос на Ютуб. Малиш там один поміг і покажу, що там вийшло, коротше. А, сповнив. Там такі класні сьогодні могли бути кадри, офігезні. Ми їздили в Ольшаницю до папи знайомого в Адай. Там, блін, ну там така атмосфера, звісно, там дуже класно все зробив, великий молодець. Директор, а от там людей ви познімати, люди, звісно, там
не знаю, нема про що говорити, це треба просто побачити, емоції повно і якось, якщо він дасть добро, якось заїдемо туди, познімаємо. Куча емоцій, там ці всі трактори ламалися сьогодні, все, не знаю, хочу лягти до цього супермена, сюди то чисто. Легесенько так, ооо, і все, на півчаса хоча б, зараз тільки торг. Монтуємо цей відосик перший. Я вам покажу одну дуже круту пасхалку. Зараз. Хто бачив, не бачив. Ми таке будемо частіше робити. Дивіться, відос з опенейра. І це було, напевно, ще да, перед Новим роком грудень місяць. І ми вже тоді вам підказали наступний наш проєкт. Хоч про нього ще ніхто навіть не знав. Мартан, це для блога. О, бачиш? Це татуха, яку треба зробити. Тільки нам треба з тобою переробити оцю байду, Макс. Бо я хочу, щоб рейровка була, і тут квіток куча насадити. Зробимо. Так, сьогодні я нарешті виспався. Воно ще не видно по мені, бо я встав в 6:50 десь, лік за час, але я сьогодні виспався. Це для мене прямо аж свято якесь таке сумасшедше. Покормив бабушки собаку, зараз поїду додому, що зроблю своїм фейсом. Взять би, звісно, коректора, так замазуй все. Ну, маємо, що маємо. По планах сьогодні конкурс треба провести. Провірити всіх, пару знять відосів, щоб не казали, що вони забули. Потім потреба... Потреба головна в тому, що треба зробити базар. Їхати... Спочатку заїду на роботу, мені поможе Діанка мала. Там з шмотками будуть дуже багато, пофоткати все, коротше, я просто таке не встигаю таку роботу робити. Хай там займеться з Максом, поколотяться трохи по цьому, по цій двіжухою. І поїду на базар воювати, ввечері розіграш, десь подвіжуємо. І, в принципі, сьогодні, мабуть, такий більш лайтовий день, лайтовий. Дубль 2, бо вредно дуже, не нравиться їй котрісі. Чисто мала помогла я по-братушанськи, чисто кентацію виручав. Воює з носками, бо ужас. Когти приїжджали там всякі, міряли все, не знаю, якщо значить ютуб банить це все діло. Дивіться, з приводу конкурсу, сьогодні у нас він буде і... Щоб не казали там, що колись не додавали, користувачів багато, які в заявках. Щас. Тобто тут 25 людей, ну ми написали всім, неважно там. Я не знаю, кому до кого-небудь відкрити тут. Тут. Я не знаю, хай. Ось викидаємо мову, люди просто їх не довиконали, то ж, ну то... Ну то Толя перекуриш, значить. Є 50 людей, між якими розіграємо. І з приводу, коротше, татухи, не знаю, така дуже понравилася. Ось, не знаю. На подобі також переробимо. І з приводу зала, взагалі, просто я поки не встигаю з ним, не знаю. Катюха, не біжайся на мене. Так, вже півпершого, стандартний день. Залили третій відос на YouTube, у нас вже 95 підписників, ще чуть-чуть буде соточка це, і я буду дуже задоволений. Потім, дивіться, що все було чесно, я вам показував зранку, вийшло 50 людей, всіх будемо рахувати. Так, це на конкурс $100, як я обіцяв, в рандомайзері запущено, тобто він працює, генерейт, там неважливо. Я на трансляцію обновлю, щоб не було, щоб було чесно. Так, ну, наче все зробив. День важкий сьогодні, ужас, скільки всього зробили. Хоч думав, буде трошки легше, вже гулять, куди нічого не хочу. Вже втомився, хочу спати, завтра ранку на базар. На 6-7, не знаю ще. Так, після 7 я на базарі. Забувся ключі, красень, батько мені зробив. Тут щось, а я не знаю, що він зробив. Короче, я такий, базар не будь, знову поспав, як завжди. Зараз я не рішити з татухою. Бачите, як у нас красиво. І як тут. З татухою треба рішити сьогодні і монтувати відоси всякі. Там мертвий взагалі мотор.
зробив ту хімню і прийшов. Він її зробив свідомо. Там зробив, де її. 4 тисячі для мотоцикла, так, звісно. Отак у нас бекстейдж проходить. Не завели ми його. Кажу, да, це вони поняли, як він працює, то там вже взагалі нічого не зрозуміло, що з ним. Щоб не вийшло, що він там взагалі йому кердель, тому то. Так, а це йду сюди на базар. Закинули там ці проходи, заварили замки, все заварили, щоб навіть не знали, що на бані вийшли. Все, що закинували. Бачите, маска вентильна, але там появилися випуски. Робота така важка, не насилаючи. То батько злиться на мене трошки. Але ж любить, що куди він діється. Так, фінальні, коротше, частинки цього блога вже сумасшедшого. Сьогодні прийдуть вечором мала з кентом, поможе мені домалювати татуху ескіз. Карик вже допомагає мені, вже до кінця вже все, відос про мотоцикл готуємо. Є фінальні такі вже, ну, тиждень сталося. Ось, дивися, я собі взяла за основу. Я собі взяла за основу настоящі револьвери, які вони є. Я як мастер бабумбить мені. Настоящі револьвери, які вони є, понімаєш? І от цього револьвера я відталкувалась, коли який, малювала ескіз. Тут малювала. Ну там же ж теж може бути пиришки. Пиришки, попиришки. Так, сьогодні вже цей останній цей відос на цей блок, бо він вийде так немаленький. Коротше, я встав за датом сьогодні в 5 часов на базар їхати попрацювати. І на дворі не видно нічого, взагалі нічого. Поняли, що перенесемо встречу на 2 часика. Всім. Я встав, всім приїхав, та дверта дотвинця вже не можу. Все, зони доступу. Сьогодні це сумасшедше 1 вересня, школьники це будуть плясати, горувати по всьому ракетно, то треба акуратно ходити, передвигатися. І останнє, що вам скажу, дивіться. Із 9 вересня будемо трещити в залі. Хто має бажання, зберемо групу, просто таких, хто. Кому це цікаво, і будемо зняти лишній цей віз. Бо я за ці 20, ну, днів 5 точно таке жиру, як свиня, так що треба більше народу. Так що так, всім успіхів, дякую, що переглянули, там, підписуйтесь, колоколець ставте, всіх люблю.